9 в Україні. Усі ранкові новини середи. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Двоє українських армійців поранені на сході країни минулої доби. Військових доправили до лікарні, їхній стан задовільний. Загалом ворог 8 разів порушував режим тиші. Неподалік Кам'янки незаконні збройні формування обстрілювали українських захисників зі 120-х мінометів, а поблизу Кримського та Павлополя ворог вів прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Крім того, на Донеччині за допомогою двох безпілотників скинув гранатометні постріли ВОГ-17. Два обстріли зафіксовано і сьогодні. Противника атакував поблизу Золотого 4 та Пісків. Наш кореспондент Руслан Сміщук поспілкувався з армійцями на передовій. Його репортаж далі. Ось так кулями над головою нас зустрічає Світлодарська дуга. Вояки до такого вже звикли. Стандартна ситуація, простріли з противником моєї СП. Це про те, що ви розповідали? Ну, це вже другий день, вони днем починають, другий день підряд. А так, обично, ночі це щось днем починають. Драконять. А що стріляли? Це 7,62 з пульмета стріляли. Теж прицільно? Це працювали по спостережному посту, просто пулі над нами прилітали. Буквально хвилину тому Ярослав, молодий, але дуже досвідчений військовий, розповідав, що останнім часом ці укріплення під постійним і трохи недолугим вогнем супротивника. Кожен вечір, це десь з 18:30 по 12 годину ночі, обстріли стрілецької зброї. Яка саме стрілецька зброя? 5,45 і 7,62 працюють. Кожен вечір вже на протязі 2 тижнів вони працюють. Трясами, я думаю, підпалити хочуть траву, але вже трава давно згоріла, щось вони, походу, щось їх пішло не так. На фронті Ярослав із 14-го пройшов найгорячіші точки початку війни – Саурмагила, Дебальцево, рейди по тилам супротивника. Тож дозволяє собі посміятися із недолугості ворога. Каже, той вже в котрий раз намагається запалити ці позиції, але щоразу або невдало, або шкодить собі. Вони знову питалися підпалити нас, але вийшло так, що вітер помінявся і вони підпалили себе. Коли це було? Тижня 2,5 назад, мабуть. Добре горіло? Ну так, нормально. Вони навіть запрошували перемир'я, щоб там типа потушити. Окрім стрілецької зброї, при обстрілах супротивник використовує більш небезпечну зброю – автоматичні гранатомети. Вчора вечором десь з району 7 вечора там до 12 ночі прострелювали стрілецька зброя АК і ПКМ. Ну і воги закидають нам час від часу, так АГС працює нормально. Буває таке відчуття, що вони з окопа закидають. Буває, що вони десь вилазять наверх, вставляють АГС і закидають. ВОГ – граната з підствольного чи автоматичного гранатомета. І це є досить підступний боєприпас. Адже стріляють їм по навісній траєкторії, і він досить спокійно може влучити в окоп. На щастя, обстріл ВОГами обійшовся тут без поранених. Із Донеччини. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Україна хоче провести саміт лідерів Нормандської четвірки до завершення каденції Ангели Меркель. Таке заявили в Офісі президента. Утім, конкретних дат немає. Нині соціал-демократи, які виграли парламентські вибори в Німеччині, пообіцяли сформувати новий уряд ще до Різдва. І вже почали коаліційні переговори з партнерами. Про останні події у німецькому політикумі та про те, чому стежити за ними варто і українцям, розкаже Тетяна Логунова. Вибори позаду, утім часу на політичний перепочинок поки що немає. Лідер соціал-демократів Олаф Шольц починає коаліційні переговори з формування уряду. Спершу ездеки спробують домовитися із зеленими та лібералами. Саме такий світлофорний союз, згідно із опитуваннями, хоче бачити при владі більшість німців. Ми запросили зелених і лібералів почати зондуючі переговори вже цього тижня. І сподіваюся, нам вдасться швидко дійти згоди. Швидко – це за кілька місяців. Партіям треба звірити позиції з усіх найважливіших питань внутрішньої та зовнішньої політики. І якщо вони різняться, знайти компроміс. Потім виписати і узгодити коаліційну угоду. Як правило, це документ на декілька сотень сторінок. Упоратися ездеки планують до кінця грудня. Хотів би, щоб ми сформували уряд швидко, ще до Різдва, якщо встигнемо.
Які міністерства отримують партнери ездеків по коаліції, теж наразі інтрига. Але на посаду віце-канцлера найімовірніше претендуватимуть зелені. Адже на виборах вони набрали більше голосів, ніж ліберали. І тут вже є політичний сюрприз. Подейкують, що замість Анналени Бербок віце-канцлером може стати співголова партії «Зелені» Роберт Габек. Політик, який улітку відвідував Україну і під час візиту критикував німецький уряд за небажання постачати Києву зброю. При такому розкладі дуже цікаво, яке відомство очолить Габек у разі, якщо стане віце-канцлером. Не завжди та часто віце віддають Міністерству закордонних справ. Для України це був би ідеальний варіант. Він імовірний, але не 100%-овий, адже сам Габек нараз заявляв, що хотів би опікуватися не зовнішньою політикою, а радше фінансами. Спробувати домовитися із зеленими і лібералами та посісти крісло канцлера хоче і лідер християнських демократів Армін Лашет. Але навряд чи ця спроба буде вдалою. Уже навіть власні однопартійці закликають Лашета визнати поразку на виборах і йти в опозицію. Такої ж думки і партнери по блоку Християнсько-соціальний союз. Результат виборів невтішний. Це поразка. Коли блок втрачає стільки голосів, це провал, який не можна замовчувати чи якось загладжувати. Ще різкіше налаштовані жителі Німеччини. Відповідаючи на запитання соціологів, понад 70% респондентів заявили, що вважають претензії Лашета на канцлерство необґрунтованими. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 9666 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 217 пацієнтів померло, одужало понад 3 тисячі людей. Найбільше інфікувань на Харківщині – майже 1000, далі йдуть Дніпропетровщина та Донеччина. Фінляндія більше не рахуватиме нових хворих на коронавірус. Статистичні дані про кількість інфікованих припинять публікувати в щотижневому звіті МОЗу, натомість повідомлятимуть про госпіталізованих через вірус, а також надаватимуть цифри про кількість вакцинованих. На думку влади, саме ці дані найкраще показують стан епідемії. Нині Фінляндія посідає 35-те місце в Європі за захворюваністю на ковід. Обов'язкову вакцинацію для вчителів і лікарів запроваджують у Латвії. З 15 жовтня, аби потрапити на роботу, працівники показуватимуть документ про повну вакцинацію або ж негативний тест на COVID-19. Щоправда, тоді держава перестане оплачувати ці тести. Обмеження також стосуватиметься вихователів дитячих садків і працівників сфери соціального догляду. Заборону на вирощування норок у Данії планують продовжити до 2023 року. Таке заявив міністр сільського господарства Расмус Прен. Нагадаю, торік коронавірус поширився на кілька сотень норкових ферм, після чого уряд наказав убити всіх тваринок у країні та заборонив їх вирощувати. В Інституті інфекційних хвороб Данії дійшли висновку, що норки можуть становити загрозу для здоров'я населення. Серце померлого 38-річного чоловіка успішно пересадили 12-річній дівчинці. Операцію зробили в Києві, а життєво важливий орган пожертвували родичі загиблого вінничанина. Серце доправили до столиці спецгелікоптером. Нирки та печінку пересадять дівчаткам 12, 17 та 19 років. Нагадаю, в Україні діє програма, яка дозволяє громадянам давати добровільну згоду стати донором. Талібан заборонив жінкам відвідувати заняття в університеті Кабула. Радикали наголосили, доєднатися до навчального процесу жінки зможуть тоді, коли для них створять справжнє ісламське середовище. За словами нового очільника Кабульського університету, над цим вже працюють. Нагадаю, представники Талібану раніше не раз казали, що дотримуватимуть прав жінок, проте додавали, згідно з правилами шаріату, а він суттєво обмежує жіночі права. У Пентагоні визнали, що хибно оцінили ситуацію в Афганістані. Зокрема, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, не очікували такого швидкого захоплення країни Талібаном. І додав, у Сполучених Штатах не думали, що керівництво Афганістану настільки, цитую, зіпсоване та слабке. Водночас Остін наголосив, США надали силам Афганістану все озброєння, необхідне для захисту країни від талібів. Однак це не допомогло пробудити в афганських військових волю до перемоги.
Північна Корея запустила в Японське море щонайменше один нерозпізнаний снаряд. Про це повідомили південно-корейські ЗМІ. Проте на тепер невідомо, чи були це балістичні ракети та яку саме кількість було випущено. Нагадаю, попри резолюції Ради безпеки ООН, що покликані стримувати ядерну діяльність КНДР, 15 вересня північнокорейці здійснили запуск двох таких ракет у Японське море. Найбільша в світі платформа відеохостингу YouTube змінює правила. Відтепер модератори компанії блокуватимуть будь-кого, хто поставить під сумнів підсумки виборів у США. Чому відеосервіс відлучає незгодних і як сприйняли новацію користувачі, розкаже Дмитро Анопченко. Ютуб завжди вважали територією свободи. Мовляв, мій акаунт, отже і кажу, що хочу. Не подобається – не заходьте. Але тепер і тут цензура. Відеохостинг заборонив користувачам розміщувати будь-які ролики, де ставлять під сумнів підсумки виборів. Але поки що виборів не всіх, лише американських, коли б вони не були. Тобто це стосується і кампанії, під час якої Байден переміг, і голосування, яке відбувалося і 100, і 200 років тому. А ще обмеження діють стосовно цьогорічних парламентських виборів в Німеччині. Причому вирішуватимуть навіть не модератори, а штучний інтелект. Комп'ютери YouTube налаштовані віднаходити і автоматично видаляти такий контент. Адміністрація Ютуба конкретно перелічила, що саме більше не можна говорити в мережі. Зокрема, що Байден переміг у кількох провідних штатах, начебто через проблеми в роботі машин для волевиявлення. Або що кандидат у президенти США набрав певну кількість голосів, тому що бюлетені були фальшивими. Так само і щодо Німеччини. Чорним по білому прописано, заборонені матеріали, в яких йдеться, що формування нового уряду, вибори чи призначення нового канцлера ФРН є неправомірними. Формулювання розмиті, тож покарання можна отримати і за звичайну критику, або за несхвальні враження чи підозри щодо махінації на дільницях. А найгірше, якщо це гучне рішення Ютуба стане прецедентом. Коли Трампа свого часу забанили, пам'ятаєте, стало зрозумілим, що недоторканих у мережі немає. Так і зараз. Країни, де є проблеми з чесністю виборів, з демократією, та ж Росія чи інші, мають тепер привід сказати. А чому нам так не можна, якщо вже Ютуб змінює правила гри і заборонити свої вибори критикувати в мережі? Тому експерти й кажуть, діяльність соцмереж мають регулювати на міжнародному рівні. Потрібні чіткі правила, норми, домовленості, бо зараз все регулюється, здивуєте. Резолюцією Генасамблеї від далекого 1965 року, ухваленою тоді, коли Гугла чи Епла ще навіть не існувало. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ілон Маск знову став найбагатшою людиною світу. Його статки вперше перевищили 200 мільярдів доларів. Тож засновник компанії SpaceX і Tesla випередив власника Amazon Джефа Безоса. Такі дані опублікував журнал Forbes. У виданні вказують, що лише за понеділок Маск збагатів на майже 4 мільярди доларів. Усе завдяки росту акцій Tesla. Ілон став третьою людиною, чиї статки коли-небудь оцінювались у 200 мільярдів доларів. Раніше заробити такі гроші вдалося Безосу та президенту Луї Вітон Бернару Арно. Поки іспанський острів Ла-Пальма переживає виверження вулкана, місцеві жителі аж ніяк не панікують із цього приводу. Навпаки, виходять на пляжі та відпочивають, як і раніше. Більше про тамтешніх сміливців у сюжеті. Із лавою чи без, так уже понад тиждень на іспанському острові Ла-Пальма вивергається вулкан Камбрев'єха. Територію навіть оголосили зоною природного лиха. Однак частина місцевого населення активізації Камбрев'єхи аж ніяк не лякається. Люди виходять на тамтешні пляжі, засмагають, купаються та смакують прохолодні напої. До слова, серед відпочивальників і малеча, і люди похилого віку. Вони розповідають, токсичних газів унаслідок виверження не бояться і на пляжі почуваються у безпеці. Я не боюся цього вулкану. Я вже переживала подібні виверження. І взагалі, ви знаєте, що пляж і вода розслабляє. Я запевняю. До того ж, хоча місцева влада і закликала людей за можливості не покидати свої оселі, заборону на відвідування пляжів на острові не оголошували. Нам нічого такого не казали. Звичайно, якщо б пляжі закрили, то ми б туди і не пішли. Однак вхід вільний. Однак фахівці попереджають, небезпеку становить різкий перепад температур. Він призводить до виділення водяної пари з соляною кислотою та дрібних частинок вулканічного скла. А це може спричинити подразнення шкіри, очей і дихальних шляхів. Та люди до цих пересторог не дослухаються.
Унаслідок виверження вулкану на Ла-Пальмі зруйновано понад 500 будинків. Для їхнього відновлення іспанський уряд уже виділив перші 10 мільйонів євро. Кошти, зокрема, підуть і на будівництво нового житла. А поки, за інформацією іспанських ЗМІ, вулкан Кумбре-В'єха стихає та вже припинив вивергати лаву. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. 15 пісень на вірші класиків української поезії. Марія Бурмака презентувала новий проєкт до Дня вчителя. Зі співачкою та її командою поспілкувався наш кореспондент Кирило Воронко. Знайомі рядки українських класичних поезій покладені на музику. Улюблені класики. Саме таку назву має музичний проєкт Марії Бурмаки, який вона презентувала до Дня вчителя. Вірші Олени Телігі, Івана Франка, Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших авторів немов ожили у піснях. Співачка розповідає, як почала працювати над проєктом, відчуває незримий зв'язок з класиками. Ти раптом бачиш, що ти фотографуєшся, наприклад, Подільський Шук, да, оце така тусовочна барахолка була. Ти фотографуєшся, а потім раптом бачиш, що ти сфотографувалася на задньому плані бюстик Шевченка. І я скажу, та вони просто переслідують мене. Тому я вирішила, що просто класики мені подають якісь знаки. Альбом презентували до свята вчителів не випадково, адже митці називають свій проєкт освітнім і пропонують як альтернативне вивчення української класичної літератури. Це українська культура, ну, яку я, російськомовна людина, я хочу все ж таки якось продвигати, щоб вона ставала більшою і щоб діти вивчали ці вірші, і, в тому числі завдяки музиці. В рамках проєкту Марія разом з командою проводить музично-поетичні зустрічі у різних містах України. Виступає для студентів та вчителів вишів. Частина проєкту – це ж не лише концерт. Ми ж уже проїхали по деяким університетам українським. Це Харківський університет, моя альма-матер, це Львівський університет, Український католицький університет, це Донецький університет, який зараз знаходиться у Вінниці. Попереду ще Житомир і Одеса, якщо вийде, тому що жовта зона, і Одеський університет повністю перейшов на дистанційне навчання. Глядачі давно знайомі з творчістю співачки і кажуть – у захваті від нових пісень. Чудова музика, душевне виконання, харизма, невероятне місце. Він не просто популяризує українську мову і українську культуру, а і наближає особливо молодь, особливо наших підлітків, до розуміння того, що українська мова і культура – це дуже круто. Це неймовірна мотивація зацікавитися, тому що коли дивитися на хрестоматійні вірші, ну, того ж Богдана Ігоря Антонича, я пісню Марії «Батьківщина» просто відкрила сама для себе. До альбому входить 15 пісень. Усіх їх можна завантажити безкоштовно. Кирило Воронко, Віталій Коваленко, новини, телеканал Інтер. І це вся інформація на тепер. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у випуску о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою на весь день.